У Чернігові не припиняють боротися з наслідками повені. В неділю ввечері стрижень вийшов з берегів та підтопив будинки на кількох вулицях. За добу рівень води в річці впав. Затопленими залишаються 21 господарство та 5 житлових будинків. 7 людей тимчасово відселили. Місцеві жителі підраховують збитки. Чи готова допомогти місцева влада, дізнавалися наші кореспонденти. Вчора був повний погріб. Ого, так уже, бачите, сантиметрів 50 менше стало. Оце було повністю залито водою вчора. І ще вчора Віталій і його сім'я пересувалися подвір'ям на човні. Сьогодні вода зійшла, і господар підраховує збитки. Ось тут зайшла вода, отут зайшла, і під полом вода. Ну, що вода спаде, прийдеться поли зривати, поли по-новому стелити поли. Ну, треба якась, щоб якась допомога була мені. Ну, я знаю, яка. Хоч щебенки привезли. Це Світлана. Її дім до річки ближче, ніж інші. Разом із донькою переїхала жити до матері, а чоловік залишився стерегти майно від мародерів. Меблі, холодильники, вся техніка, все, що не встигли підняти, все у воді. Чи буде воно працювати – це питання. Потім штукатурка вся повідпадала, шпалери всі ось. Так, ось, плавають. Ну, я не знаю. Жах. Ну, я не знаю. Це рак. Заступник голови міської ради каже, надавати матеріальну допомогу жителям підтоплених будинків готові. Поки що ніхто не звертався. Це питання, по-перше, треба вивчати, і, по-друге, вона ще не має звернення. Якщо люди дійсно, там, які постраждали, і у них такий матеріальний стан, що вони самі не справляться, у нас є закладені кошти певні до бюджету міста, ми видаємо матеріальну допомогу, суми там невеликі, але ну, вся допомога буде корисна, я сподіваюся. Підтоплені території цілодобово патрулює поліція. Рятувальники й далі вичерпують воду з будинків і перекачують її на інший бік дамби на вулиці Київській, бо та повільно пропускає воду. Рух вантажівок і громадського транспорту тут обмежений. У міськраді сьогодні обговорювали, як уникнути таких ситуацій у майбутньому. Ідею прибрати дамбу на Київській посадовці назвали надто ризикованою. Планують поглибити русло стрижня. Що стосується відстані від стрижня від героїв Чорнобиля до Київської, то, по-перше, дійсно в цьому місці стрижень не чистили. І зрозуміло, логічно, для того, щоб збільшити об'єм, в якому може зберігатись вода, треба його поглибити. На сьогоднішній день в нас є проект, ми його коригуємо, і ми хочемо звернутися в Мінекології, щоб на це нам з держави виділили кошти. Анастасія Лоза, Альона Макаренко, Олександр Поліщук, Василь Кубець. Новини на Першому.